Глава 27. Кінець квартири номер 50. Маргарита дійшла до останніх слів глави, коли настав ранок. Тільки тепер вона зрозуміла, як втомилася і хоче спати. Душа її була спокійна, вона пам'ятала всі нічні пригоди, але все це здавалося їй природним. Вона пішла у сусідню кімнату, де тихо спав майстер, і лягла біля протилежної стіни на маленькому старому дивані, і через хвилину вже міцно спала і снів не бачила. Але у цю годину не спав цілий поверх однієї установи, що займалася слідством у справі Воланда. Справу розпочали ще вчора, коли змушені були закрити вар'єте і весь час надходили нові матеріали. На той же час всі плутані і різнорідні події, що відбувалися в Москві, зліпилися в одну справу: справу Воланда. Першим у ній давав свідчення авторитетний і культурний Аркадій Аполонович Семплеяров, який пригадав прізвище Воланда, описав всі фокуси, які показувалися на сцені, а також змушений був розповідати і про події, які не мали безпосереднього відношення до сеансу, про Саратовську родичку. Про актрису, покобатько і ще багато про що. І ці розповіді задавали самплеярову страшних мук. Свідчення набагато просунули справу. Слідство зіставило свідчення свідків і дійшло висновку, що винуватця всіх подій треба шукати у квартирі номер 50 на садовій вулиці. На квартирі побували і не раз. Але нікого не знайшли. Хоча ознаки того, що у квартирі хтось мешкає, були явні. Там відкривалися вікна, чулися кроки, навіть звуки патефону. Ніхто не міг сказати, звідки взявся Воланд, хто дозволив сеанс чорної магії. Слідство велося належно, тому вже в п'ятницю розшукали римського, який ховався у шафі, одного з номерів готелю Асторія у Ленінграді, допит арештованого. Римського результатів не дав, бо він не міг відповідати на запитання слідства, а просив тільки, щоб його сховали в броньованій камері, і приставили до нього охорону. Того ж дня знайшли сліди Ілиходеєва. З Ялти повідомили, що він вилетів аеропланом у Москву. Слідство зацікавив випадок хорового співу славного моря, з'ясувало, що хористів привів до ладу професор Стравінський за допомогою якихось уколів. Так слідство вийшло на саму клініку і її пацієнтів Ніканура Івановича Босого і конферас'є Бенгальського. Але особливу увагу слідчого привернув поет Іван Бездомний. Якби слідство звернулося за допомогою до Івана трохи раніше, справа безумовно просунулась, але тепер Іван втратив будь-який інтерес до долі берліоза, його більше цікавило старовинне місто, що примарилося у сні, старий чоловік у білому плащі з кривавим підбоєм. Іван відповів на всі питання слідчого, але коли той побажав Івану скоріше одужати і порадувати новими віршами, Іван твердо сказав, що віршів писати більше не буде, бо писав погані і тепер це зрозумів. Уранці суботи на аеродромі чекали літак, яким прилетів громадянин дивного вигляду. неголаний і немитий кілька днів. У бурці зверху на нічну сорочку у новісіньких синіх нічних туфлях був це Степан Богданович Лиходєєв. З'ясувалося, що Волан під виглядом артиста з'явився у варєте, а потім за допомогою гіпнозу викинув Стьопу з Москви. Стало ясно, що впіймати цього гіпнотизера буде важко. Стьопу на його прохання заточили у надійну камеру, а перед слідством постав веренуха. Незважаючи на обіцянку ніколи більше не брехати, Варенуха почав саме з брехні і свою відсутність протягом кількох днів пояснював тим, що напився і не пам'ятає, де був і що робив. Але під натиском слідства Варенуха зізнався, що бреше, бо боїться помсти шайки Воланда і просить тільки, щоб його закрили в броньовану камеру. Заарештували Анушку, яка намагалася розплатитися в магазині доларами. Її розповідь про людей, що вилітали з квартири номер 50 доповнила матеріали слідства. Потім слідство розглянуло свідоцтво ще багатьох людей, серед них і Миколи Івановича, дивна довідка якого, що він провів ніч на балу у сатани, вже нікого не здивувала. Вирішили ще раз навідатися у квартиру номер 50 Але на цей раз дві групи чоловіків підійшли з різних ходів і одночасно увійшли з чорного і парадного ходів. І знову нікого з людей у ній не побачили. Але було очевидно, що хтось снідав за столом, і залишки сніданку доводили, що було це зовсім недавно. На каміні сидів кіт. І тримав у передніх лапах примус. Кіт насупився і сказав, що він нікого не чіпає, сидить, лагодить примус. Розгорнули сітку і накинули її на камін, але лише розбили глечик, поруч з яким сидів кіт. А той вихопив пістолет і націлився на непрошений гостей. Але постріл у напрямі кота пролунав раніше, і той впав на підлогу, а з лапи його й кров. Кіт, здавалося, помирав. Кликав Азазело, але потім ковтнув бензину, і його пустощі не знали вже міри. Він перелітав з люстри на рами, стріляв із пістолета, і в нього стріляли, але ніхто не постраждав. Гвалт стояв страшенний. І ось серед цього гвалту спокійний глухий голос невідомо звідки запитав. Що відбувається? Йому так само невідомо, звідки відповів другий голос, що бегемот пустує. Третій голос сказав, звертаючись до невідомого сіра, що сонце сідає, час відправлятися. Почувши це, кіт вибачився, що немає більше часу на розмову, розлив трохи бензину з примуса. І вся кімната зайнялася. На тому місці, де валявся поранений кіт, несподівано з полум'я виникло тіло барона Майгеля, але витягти його з вогню вже не було можливості. Всі, хто прийшов у квартиру затримати її мешканців, змушені були тікати, рятуючись від вогню. Коли пожежні машини їхали вулицею, ті, хто дивився на пожежу з вулиці, побачили, як через трубу. Вилетіли трі темних чоловічих силуети і одна голої жінки.